Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Света, сзади. У нас чисто? У нас чисто. Это пиздец. Сука, блядь, долбана! А то бы нас размазал. Они ездят, пока не сдохнут. Тихо, тихо, стой, стой. Стой! Ты как? Живая? Із російським капіталом, що працює на території нашої держави, мають Національний банк та СБУ. Доручення до Ради національної безпеки та оборони за Ха-ха-ха, блядь! Ебать! Какой дебил!
my god. And they were mean and they were awful. And next thing you know it, phone calls to the school. I had threats on Facebook, threats through emails. I had people writing to me demanding that I be fired because I just wanted the sign to display.